осінь, так би мовити, ще гарячий. Щойно з типографії перший екземпляр книжки автора Михайла Рожка. Це 16 оповідань, які вийшли у збірці під назвою «Пастка». У збірку увійшли психологічні новели, деякі з них публікувались раніше і вже знайомі читачеві. Варто додати, оповідання орієнтовані на молодь. В основному аудиторія 16+, тому написані на молодіжному сленгу. Знайома з творчістю Михайла Рожка і нещодавно мала круту можливість прочитати пару оповідань про стосунки, про сварки, про кохання, про любов, про ласку і так далі. І це круто, що автор зміг донести до нас, як до читачів, це легко. Оповідання написані сучасною мовою, молоді, і це так само круто, тому що воно зацікавлює читати далі, воно не набридає і хочеться дізнаватися, чим закінчується оповідання. І це дуже супер. Назва збірки «Пастка» обрана автором не випадково, каже, життя з його спокусами і небезпеками, радощами та стражданнями – це справжня пастка. Але найнебезпечніша пастка для кожного з нас – це ми самі. Олександра Гаркуша дуже довго думала, як назвати книжку, і зрозумівши концепцію цієї пастки, життя як пастка, і всі пастки, які очікують нас на дорозі життя, вона придумала ідею з квіткою Діонеєю, тобто квітка, її ще називають Венерина пастка, яка заманює, бачите, червоним розкритим своїм ягротом, заманює комах, метеликів, комарів, і потім закривається і просто їх перетравлює, з'їдає. Подібно на всі ті заманухи, на всі ті спокуси, які нас чекають в житті, які нас збивають з дороги, правда? Якщо дорога – це життя, то все, що нас з дороги збиває, веде в блуд, як кажуть, да, направо, в гріх. Це воно красиве, гарне, але воно заважає йти до мети. Сучасною мовою про сучасних людей, про сучасні проблеми, злети та падіння, про силу та слабкість характеру, про помилки та розплату за них, про випробування, загалом книжка про життя. Правдоподібність поведінки, вчинків і розмов, діалогів персонажів. От я вважаю, що не може бути цікавою книжка, коли ти читаєш, і як станіславський акторам кажеш, не вірю. Ну не може така людина з таким статусом чи з таким вихованням от так себе вести в ситуації або так от говорити. Тому всі герої в мене, я намагаюся робити так, ніби це справді є, щоб їм вірили. Це дуже важливо. Ну і всіх запрошую на презентацію цієї книжки, яка відбудеться 12 лютого в середу о 17:00 вечором в обласній універсальній бібліотеці. Запрошую, обіцяю, що буде цікаво.